Збирали урожай і потрапили на лікарняні ліжка. В Івано-Франківській обласній лікарні побільшало пацієнтів з переломом хребта. Медики кажуть, все через городньополіві роботи. Як найчастіше травмуються прикарпатці, з'ясовувала наша Тетяна Куліковська. Пані Марія усе життя займається сільськогосподарськими роботами. Каже, поболювати спина почала давно, та до лікарів звернулась, коли біль став нестерпним. Я постійно з городами, тому що в селі живу, і це все треба робити. Заболіла спина, спочатку просто упала, не надавала тому значенню, потім кожного року все щось беру важке в руки, болить спина, і так до лікарів не ходила, запустила свою хворобу. Часто травми хребта провокує остеопороз. Захворювання викликає дефіцит вітаміну D3 та нестача кальцію. Кістки стають ламкими, а це призводить до зростання ризику переломів. Людина може підняти зазвичай відро води, котре вона піднімала, чи різко нахилитися вперед, чи різко сісти, чи легенько похузнутися, впасти, і при цьому ламаються хребці. Це остеопоротичні переломи. Ми маємо велику кількість травм при падінні людей з яблунь, з горіхів, з грушок і тому подібне. З винограду, при обриванні винограду, реально велику кількість. Медик додає, що до лікарні з травмами спини госпіталізовують людей різного віку. Найчастіше це пацієнти, хребет яких не звик до надмірних фізичних навантажень. Загострення ці бувають, причому не у тих людей, котрі щодня займаються сільськогосподарською роботою, котрі щодня працюють, не звикли нахилятися, піднімати грузи, а у тих людей, котрі сезонно, наприклад, офіс-працівник, вчитель, лікар приїхав до мами допомогти посадити картоплю чи зібрати. Він це давно не робив, попрацював добре, ми маємо загострення. Тож Сергій Балан рекомендує постійно, але в міру займатися фізичними вправами. Якщо ж людина відчуває біль у спині, то потрібно одразу звернутися до медиків. Швидко повернутися до звичного способу життя допомагає вертебропластика. Це малоінвазивний метод, що усуває больовий синдром та зміцнює хребець.